Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про третю і останню війну між понтійським царем Мітридатом Євпатором і Римською Республікою. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк. А в коментарях під цим відео напишіть, чому, на вашу думку, Мітридат Євпатор програв боротьбу із Римом. Після завершення Другої Мітридатової війни понтійський цар Мітридат VI Євпатор почав підготовку до нової війни з Римом. Понтійський цар зібрав величезне військо, укріпив міста й фортеці Понту. Готуючись до неминучого зіткнення з Римом, Мітридат створив широку антиримську коаліцію і уклав союз із вірменським царем Тіграном II Великим і кілікійськими піратами. Також Мітридат уклав союз із Квінтом Серторієм, який утримував у своїх руках Іспанію. Крім Секторія, Мітридат уклав союз із братом покійного Гая Марія Марком Марієм, який збирався почати нову громадянську війну у Римі. У 75-му році до нашої ери помер віфінійський цар Нікомед IV. Перед смертю він заповів своє царство римлянам. Перехід Віфінії під владу Риму становив пряму загрозу для Понту. Тому у 74-му році до нашої ери Мітридат на чолі 300-тисячного війська захопив Віфінію і почав бойові дії проти римлян. Так почалася Третя Мітридатова війна. У Віфінію римляни направили флот під командуванням консула Марка Аврелія Котти, а римська армія на чолі з консулом Луцієм Ліцинієм Лукулом рушила морем до берегів Понту, щоб атакувати безпосередні володіння Мітридата. Початок кампанії був успішним для Мітридата. Навесні 73-го року до нашої ери у морській битві біля міста Халкідон понтійці потопили римський флот Котти, і римський командувач із невеликим загоном був обложений у Халкідоні. Лукул, коли дізнався про цю поразку, припинив рух до Понту і кинувся на допомогу Котті, і деблокував Халкідон та врятував римський загін. Незабаром флот Лукула потопив понтійську ескадру Марка Марія. Тим часом Мітридат взяв в облогу місто Кізік на березі Пропонтити. Але несподівано для понтійського царя облога затягнулася. Мешканці міста героїчно захищалися. На додачу, в армії Мітридата почалися голод і хвороби. На виручку Кізіку рушив Лукул. У запеклій битві римський командувач повністю знищив армію понтійського царя, а Мітридат утік у Понт. У 72-му році до нашої ери Лукул вторгся в Понт і після кількох битв розгромив понтійців та захопив столицю Понту місто Аміс, а також взяв головне портове місто Понту Синоп. Але Мітридат, попри те, що втратив усі війська і втратив своє царство, не склав зброї. Він втік у Вірменію до свого союзника Тіграна II Великого. Лукул почав вимагати у вірменського царя видачі Мітридата, але Тігран відмовився. Після цього, у 69-му році до нашої ери, Лукул напав на Вірменію. Що цікаво, Лукул перевищив свої повноваження, адже оголошувати війну іншій державі мав право виключно римський сенат. Вирішальна битва між римлянами і вірменами відбулася 6 жовтня 69-го року до нашої ери біля міста Тігранакерт, нової столиці імперії Тіграна Великого. Лукул мав 40 тисяч бійців, в той час як Тігран II Великий мав 100 тисяч воїнів, серед яких була і важка кіннота, яка була закута в лати. Піхота Лукула завдала поразки вірменській важкій кінноті, після чого вірменські кіннотники кинулися тікати і розтоптали власну ж піхоту. Вірменське військо було повністю розгромлене, а після цієї перемоги Лукул взяв Тігранакерт, а в 68-му році до нашої ери взяв стару вірменську столицю Аксарту, а у 67-му році до нашої ери захопив потужну вірменську фортецю Нісібіс. Поки Лукул воював з вірменами, Мітридат зібрав нове військо і у 67-му році до нашої ери перейшов в контрнаступ. У битві при Зелі понтійський цар розгромив римлян, після чого відвоював увесь Понт. Поразка при Зелі стала фатальною для Лукула. У Римі політичні вороги Лукула, зокрема Гней Помпей, використали цю невдачу як привід звільнити Лукула від командування. У 66-му році до нашої ери Лукул був відкликаний у Рим, і римське військо в Малій Азії очолив Гней Помпей. Мітридат запропонував новому римському командувачу перемир'я. Понтійський цар хотів укласти з римлянами мир, поки ще контролював більшу частину території Понту.
Але Помпей відмовився. Помпей заявив, що він буде вести війну до переможного кінця, поки Понтійське царство не припинить своє існування. Помпей розгорнув стрімкий наступ проти Мітридата. Понтійський цар уже не мав ресурсів для продовження боротьби. Він був розгромлений і почав втікати уздовж узбережжя Чорного моря на північ, до Криму, на територію Боспорського царства. Помпей переслідував Мітридата. Переслідуючи Понтійського царя, Помпей вторгся у Вірменію і змусив вірменського царя Тіграна II Великого перейти під римський протекторат. Потім Помпей здійснив похід на Кавказ і захопив Колхіду, сучасну Грузію. У 64 році до нашої ери Помпей вирішив здійснити похід у Сирію на південь, і римський полководець захопив царство селевкідів, а останнього селевкідського царя було страчено. Після цього Помпей завоював Іудею. Поки Помпей воював у Сирії та Іудеї, Мітридат із рештками війська переправився на Боспор і почав готуватися до нової боротьби з Римом. Але понтійські вояки вже не хотіли продовжувати війну, і у 63 році до нашої ери проти царя вибухнуло повстання. Мітридат покінчив з собою, а новим царем став його син Фарнак II. Фарнак негайно почав переговори з Помпеєм. Фарнак був змушений зректися понтійського престолу, але залишився боспорським царем. Внаслідок Третьої Мітридатової війни Понтійське царство було повністю знищене, а його територія стала римською провінцією. Крім Понту, римляни також завоювали Сирію та Іудею і встановили свій протекторат над Вірменією. Але внаслідок Третьої Мітридатової війни у Риму з'явився новий ворог, а саме Парфіанське царство, адже тепер у римлян з'явився спільний кордон із цією войовничою державою. І між Римом і Парфією почалися конфлікти за Вірменію. І впродовж наступних більше 200 років римляни і парфяни будуть неодноразово воювати. Ну і ще одна проблема, яку Рим отримав внаслідок цієї війни, це Іудея. Адже місцеве населення було дуже вороже налаштоване до римлян. І в подальшому євреї неодноразово будуть повставати проти римського панування. А що ви, мої глядачі і підписники, думаєте про Третю Мітридатову війну? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!